закінчуються по-різному. І ми вирішили нашим викладачам на пам'ять подарувати частиночку свого серця, своєї творчості. Передаю естафету далі, колеги. Будь ласка, розказуйте. Ми дуже вдячні, що нас тут тепло зустріли, поділилися з нами досвідом. І на 5 років, я думаю, що ми тепер добре підходимо. Добре, так. Переворачуйте. Отак, отак, так. І розказуйте далі. Так, в знак вдячності ми приготували маленький сюрприз. Це газета учнівська, так як ми слухачі учні, і хочемо подарувати її для викладачів, які в нас викладали. Дуже добре. Хотим пожелати нашим учителям з большої букви такий же запал творчества, який вони пробудили в нас. Здоров'я, успіхів і самих високих результатів. Отлично. Кожен із нас, учасників групи, вклав своє серце, свої побажання до цього серця. Здорово. Покажіть його повыше нам з усіх сторон. Дівчатки, ну ви молодці, що ви все це продвинули. Так, так, спасибо вам. Сейчас подібрати книжку. Так, да подождите, будь ласка. Дякуємо за розуміння викладачам по ІПО. Толерантність і терпіння, і посіяне зерно. Щоб ці зерна проростали, видивували новизну, душу в заняття вкладали, чарували добротою. Так захоплено і легко методистський фахівець підкував завзятий вперто нас Євгеній Яровець. З філософської криниці зачерпнули ковш води, щоб вміти і знань напитись, і духовно підрости. Результат – аналіз діє. Під технологією царина планувала чітко і міло Вікторія Миколаївна. Кожен слухачам доносив найвагоміші слова «Хай у душах сонце сходить, зичим щастя і добра». Ми всі різні та сучасні, знаємо це достеменно. Менеджерів першокласних називаємо по ім'ї. Супер. Это лирика, а тепер з юмором. Так, поїхали. Так. Значить, нам щастить раз на 5 років гостювати в поїхозі. Себе учнями відчути, мудрих вчителів почувати. Варен Зелюк вітає. Творчу він команду має. Його квіти радіальні, компетентні і унікальні. Філософію вивчали, навіть оду написали. О, філософії, неперевершена наука, без тебе нам була б на курсах мука. Бо що то за життя без міркування? Пане Клипко, велика вдячність за навчання. Кланяйся. Тільки ми засумували, на уроки нас позвали. Рада нас зустрів Євгеній, доброзичливості геній. Побували ми у хмарах, хоч сиділи ми на парах, пострибали з кінгуру, кожен став із нас гуру, у математиці і мові, в спілкуванні та здоров'ї. Круглий стіл і майстер-клас суміщали ми не раз, курси лідерства пройшли, добрих друзів ми знайшли. Іде по колу, років 5, і ми тут знову. І ще раз, дубль 2. Все в житті йде по колу. Років 5, і ми тут знову.